Моторошна подія сталася вранці 31 липня. Десятирічна дівчинка втопилася в річці Рось поблизу Таращанського мосту. Потопельницю виявили випадкові перехожі, які одразу викликали на місце події поліцію та швидку. Однак врятувати дівчинку не вдалося. За попередніми даними, учениця середньої школи номер 3 на річці вигулювала собаку. Деякі свідки стверджують, що дівчинка часом гуляла, вигулювала свого песика поблизу цього місця. Рибалка, що ловив рибу поблизу, каже, дійсно, дівчинка була із собакою. Він почув лише жалісний лемент пса, але на це не звернув уваги. А потім собака не то, що гавкає, а плаче так. Ну, думаю, що може за палкою, хто я знаю. Я далі ловлю. А потім хлопці підходять вже ваші. Так, що ви тут бачили? Ну, так і так. Бачу таку дівчинку в жовтому платі. Втопилася. Слідство встановлює причини загибелі дитини саме в цьому місці. Річка досить заболочена, тож, можливо, дівчинку засмоктало в багнюку. Однак чому вона полізла в воду, невідомо. Тіло дівчинки було виявлено близько 3-4 метрів від берега. У зв'язку з тим, що таке болотяна там поверхня, ймовірно, що дівчинку, можливо, затягнуло у це болото, внаслідок чого відбулася і паніка. Ну, але це попередня версія, одна з версій. Дмитро Ніжельський, В'ячеслав Кліпач. Новини, телеканал «Крокус».